Вже традиційно в сесійній залі Луцкради під час чергового засідання не обійшлось без запеклих суперечок. Окремі депутати оцінили сесію як вдалий привід подраматизувати. Що обговорювали, за що голосували та яку гучну заяву зробив міський голова Ігор Поліщук, дивіться у сюжеті далі. Відбулась чергова 57-ма сесія Луцької міської ради, в ході якої проголосували чимало рішень щодо життєдіяльності міста. Та, звісно, незважаючи на насичений графік, встигли навіть посперечатись. Ми вже звикли, що окремі місцеві депутати вже традиційно сприймають кожне сесійне засідання як можливість потрапити в центр уваги. Напевно, місто та питання його життєдіяльності не настільки важливі, коли приходить час для маніпуляцій та самопіару. Депутати підтримали ідею кредитування Луцькводоканалу з ціллю сучасної модернізації. Йдеться про установку сонячних панелей, що дозволить місту в перспективі суттєво заощадити. Також внесли ряд змін до бюджету громади. Зокрема, спрямували кошти на ремонт навчальних закладів та зупинок громадського транспорту. Окрім того, виділили більше 4 мільйонів гривень на підтримку військових частин. І передали військовій частині вантажне авто, що знаходилось у комунальній власності, а тепер допомагатиме нашим захисникам на передовій наближати перемогу. І це незважаючи на те, що окремі депутати, для яких скандал вже став професією, вважали сесійне засідання вдалим часом, щоб подраматизувати. Таким чином, що сили прагнучи бути героями новин, а не їх мовчазними споживачами. Всі депутати приходять в зал готові, тому що йде обговорення протягом місяця перед сесійним засіданням, йде обговорення в комісіях. Ну, якщо ви хочете піаритись, ну, будь ласка, піаритися, але не треба звинувачувати міського голову в тому, що в цирк перетвориться сесія. Ви її перетворюєте в цирк. Припиніть маніпуляції, я ще раз вам говорю, припиніть маніпулювати. Як зауважив міський голова, в ці складні для країни та міста часи замість плідної роботи деякі політики зосереджують свою увагу не на житті міста та громади, а на виборах. Але ми бачимо, що деякі депутати вони думають вже про вибори, про те, як прийти до влади і так далі. Тому у зв'язку з цим відбуваються такі на сесіях неприємні і зовсім недоречні перетворення сесії в якийсь акт такий самопіару. Не обійшлося і без гучних заяв. Виявляється, один з найбільших забудовників, Андрій Покровський, вирішив ввести в оману місто. Отримавши ділянку під будівництво елітного житлового комплексу, він зобов'язався передати певну кількість квартир ветеранам АТО та сім'ям полеглих героїв. Однак все красиво лиш звучало. На жаль, слова залишилися словами. Саме тому мер Луцька вирішив ініціювати звернення в прокуратуру та захистити усіх постраждалих у цій цинічній махінації. Один із забудовників, який через схему отримання земельної ділянки за безцінь в суборенду від управління капітального будівництва площею 70 соток, не передав 8% площі, як це передбачалося для ветеранів АТО і членів сімей загиблих. Дуже прикра ситуація. Ми зобов'язані на неї відреагувати. Сьогодні ми маємо зробити все, що в наших силах, для того, щоб допомогти нашим ветеранам, сім'ям наших загиблих героїв. Тому я звертаюся до прокуратури Волинської області із проханням в судовому порядку подати відповідний судовий позов. Незважаючи на шокуючий ентузіазм окремих депутатів перетворити сесію в черговий балаган, загалом, як підсумував сам мер Луцька, депутати плідно попрацювали і розглянули чималу кількість питань. Розглянули понад 160 питань порядку денного і традиційно питання внесення змін до бюджету, в яких передбачили і, знову ж таки, субвенції військовим частинам нашим і витрати на підтримку життєдіяльності в нашій громаді, на посилення захисту критичної інфраструктури. Розглянули також і питання передачі автомобілів, які ми придбали за кошти на фактично комунальний підприємство «Луцьпецкомунтранс» для однієї з військових частин, це вантажний автомобіль. Розглянули земельні питання, які надходили від громадян, від підприємств. Вікторія Кулюк, Мирослав Хотемчук для новин на часі.